Ось таке фаєр-шоу влаштували фанати футбольного клубу «Верес» на Тернопільському стадіоні. І це ще не всі піротехнічні засоби вболівальникам рівнян вдалося пронести на стадіон. Під час огляду забрали 2 пакети піротехнічних засобів. Тобто, крім того, що було використано, ще 2 пакети повних вилучили. Але, ви розумієте, таке було, є і буде, це частина також футболу. Це також якісь емоції певні. І ці емоції мають свою ціну. Вартість пошкоджених 18 стільців на Тернопільському стадіоні обійдуться у майже 4 тисячі гривень. Вчора ми зв'язувалися з професіональною футбольною лігою. От ми направили туди відповідний лист і направили лист в контрольно-дисциплінарний комітет, щоб вони розглянули би цю ситуацію. Адже, згідно з регламентом, продовжує Андрій Тихий, клуб-господар не несе відповідальності за пошкодження майна стадіону фанатами гостей. Всі документи із порахованою сумою збитків щодо цього випадку мають розглянути на засіданні контрольно-дисциплінарного комітету, який і повинен буде зобов'язати клуб гостей заплатити за своїх фанатів. А поки керівництво Ниви ще вирішує питання, які стосуються попереднього поєдинку, футболісти готуються вже до наступного. Цієї суботи, 2 листопада, тернополяни гратимуть на виїзді проти «Чайки». У першому колі ми перемогли цього суперника 1-0, але дуже буде нам непросто, тому що, знаю, вони на нас мають такий зуб, ця команда, бо ми вже двічі її обіграємо на останніх хвилинах. Думаю, що буде серйозно вони налаштовуватися, але, звісно, у нас залишається ще 4 гри. Ми зараз повернулись на перше місце у турнірній таблиці і хотілося б до кінця року там і залишитись. У поєдинку на Київщині на полі побачимо зміни у складі нашої команди. У нас є втрата одна, це Вадим Хохлов не зіграє, центральний захисник, якого вилучили. Можна так сказати, на нашу думку, не зовсім справедливо в домашній грі з «Вересом». От також в нас буквально вчора зробили операцію нашому півзахиснику Ігорю Кохману, який вибув нам близько на півроку. Так, в принципі, всі готові. У нас повернувся до тренування Андрій Різник, наш нападник, який також був відсутній. Вдома ж 10 листопада «Нива» зустрінеться з одноіменним футбольним клубом з Вінниці.